Дорогі учасники нашої конференції від імені Ради молодих вчених при МОН, ми раді вас вітати. І хоча карантин триває, однак Рада молодих вчених працює онлайн. І ми започаткували серію вебінарів, серію таких тренінгів, які ми транслюємо на Фейсбуці, де провідні вчені України, а також і цілого світу діляться своїм досвідом. Зокрема, Асоціація молодих вчених міста Києва, ось я координатор Ольга Романенко та Віталій Болгар, який є аспірантом Київської консерваторії. Ми пропонуємо вам прослухати дуже цікавий тренінг, цікаву таку конференцію від вченого зі Сполучених Штатів Америки. Це Стив Бенхем, який є професором мистецтвознавства, PhD, доктор наук в мистецтвознавстві, і він є викладачем, а також деканом в одному з американських університетів. Тому ми раді вас вітати. Стив поділиться досвідом, як він проводить уроки онлайн. Стів, розкажи, як студенти і викладачі в Америці переживають цей карантин. Це є незвично для нас проводити уроки по інтернету, коли ми не можемо спілкуватися, а тільки можемо бачити і чути один одного. Поділіться з нами такими лайфхаками чи якимись цікавими порадами, як нам краще і ефективніше доносити інформацію до наших студентів, до наших колег. Прошу привітати Стив Бенхем. Щиро дякую. Я дуже радий сьогодні всім привітати з Америки. Тут ми працюємо, намагаємося іще вижити у цих нелегких часів. І я розумію, що тут є трошки важко, і також у вас також нелегкий час. І сьогодні ми вже бачимо, що більше навіть 45 тисяч людей вже загинули від коронавіруса. І це іде і триває. Я думаю, що за ще декілька тижнів цей вірус триває у нас, і ми побачимо, що буде далі, чи буде ще друга хвиля в осінню, чи третя хвиля в осінню. Зараз всі наші студенти поїхали додому, а вони навчаються через онлайн режим, і це дуже важко, можу сказати, бо було дуже великий стрес для всіх зробити ці зміни, буквально за пару днів. Ми зрозуміли, що ми не можемо продовжувати наші уроки, наші навчання там face-to-face, в університеті, щоб все змінилося. І через це ми дуже швидко зробили зміни. Звичайно, виникає у цьому деякі проблеми. По-перше, як проводити індивідуальні уроки, бо у нас є викладачки на тромбоні, на скрипці і так далі. Як це зробити через онлайн? Також у нас є різні класи. Є лекції, деякі лекції вони не важко проводити в онлайн, тому що професори просто читають лекцію і дають студентам інформацію, дають їм завдання, після цього вони і читають їхні завдання, і тоді вирішають, чи хороші оцінки буде чи ні. Але це не дуже інтерактивне, розумієте? Це не дає студентам натхнення, і ми, як професори, як викладачі, ми хочемо не тільки передати інформацію своїм студентам, але передати їм натхнення, щоб продовжувати дослідження їхні і навчання їхні і так далі. Оце. І тоді я радий сьогодні з вами поділитися деякий досвід, який ми вже досліджуємо, деякий досвід, який ми вже пережили трохи, проблеми, які ми пережили. І я дуже хочу, щоб це було корисно для всіх. Також у нас буде ще дві гості з Америки. Перша – це вчителька в одній наших державних шкіл для дітей, початкових шкіл для дітей. Її звати Лора Джек. І чуть-чуть пізніше ви побачите її. І також зі мною сьогодні є моя дружина. Вона також чудова викладачка по фортепіано і має своє студію у нас тут вдома. То ми будемо говорити, як я проводжу уроки в університеті, і як проводимо зараз і уроки в державних школах, і також як можна проводити уроки, якщо у вас є своє домашнє студіо. То таке у нас буде секвенція сьогодні.
А перше, я хотів би поділитися з вами деякі поради. І це дуже корисні, короткі поради, які допоможуть нам зробити і короткі, і кращі уроки для наших студентів. Зараз буду поділитися з вами мій екран. А по-перше, ми повинні зрозуміти, які техніки наші студенти мають у себе вдома. Не всі мають свої ноутбуки чи свої стільні комп'ютери і так далі. Я розумію зараз, що навіть деякі наших студентів, коли вони сидять у лекції, там в Zoom, вони тільки через мобілку дивляться на лекції. І розумію, що це нелегко їм також, коли вони не мають доступ до хороших технологічних платформів. То я мав тоді змінити деяку інформацію, бо я розумію, що в них є тільки дуже маленький екран, і вони не бачать всю інформацію, яку я написав, скажімо, на PowerPoint чи так далі. Друге, це те, ми повинні зрозуміти, що зараз студенти також мають стреси, і вони мали інформацію про те, що буде очікування на початку семестра, а зараз ці очікування не те ж самі, як були на початку нашого семестра. То найкраще поряд мали розмову з своїми студентами і кажуть, що ви зможете робити там вдома, де ви є, які ресурси у вас є. Бо я викладаю зараз клас, де ці студенти мають зробити практичне навчання для інших. Вони мають продемонструвати їхні вже здібності щодо викладання. Дуже важко, якщо вони хочуть викладати, але в них немає студентів вдома, розумієте? У нас будуть студенти в школі, у нас будуть студенти в класі, вони тоді змогли б працювати з тими студентами, з учнями. Зараз немає їх. От вони також придумали, як я можу зробити прикладні працю із своїми друзями, своїми братами та сестрами, які сидять зі мною вдома. І тоді вони знімають відео і посилають мені цю інформацію. Інші завдання ми просто сказали, ні, ви скасували, скажемо, ми не будемо зробити це завдання, це занадто важко. Але ці студенти самі дали мені ідеї щодо різних програми і кажуть, ми можемо навіть посилати, як ми граємо на скрипці через Марко Поло, називається одна така програма. Третє, подумайте про створення гібридних курсів, і на яких учасники збираються разом регулярно запланований час, але дуже важливо, що учасники також мали завдання, дискусії і іншу роботу, як проводиться уже поза класом, тобто синхронно і асинхронно. Наприклад, можна дати їм відеоконтент, деякі відео від Ютуба, читання і тощо. То це дуже важливо, бо вони не просто можуть сісти там і вислухати лекцію за 2-3 години при екраном. Це дуже важко їм. То я знайшов багато іншу інформацію, яку я передав студентам, і вони можуть прочитати або подивитися на різні відео. І тоді вони дають мені їхні завдання після цього. А четверте, виберіть, будь ласка, технологію, яка є простою і у використанні. Багато я знаю, що в Україні є багато таких мудрі, хитрі інженери, які придумають, кажуть, я можу зробити і те, все буде дуже класно. А наші студенти сидять вдома, кажуть, я не можу цього зробити, я не маю знання, як цього зробити. То, наприклад, розумієте, що, можливо, цей телефон або планшет буде досить для студентів. Вони не можуть більше зробити, вони не мають особливі камери або особливі екрани,
або особливі комп'ютери, або особливі програми і так далі. То де всі студенти мають доступ до таких ноутбуків і так далі. Ще п'яте, ми всі говорили, Лора, Кристина, я і мої колеги також, ми всі були зменшити і також зрозуміти, що наші очікування не можуть бути такі, як було раніше. Викладання онлайн і навчання онлайн вимагає набагато більше часу, ніж навчання у класі у традиційних форматах. Тому що якщо буде запитання, студенти можуть піднімати руку, кажуть, в мене є питання, я можу дати відповідь відразу. А я можу також бачити реакцію, відгук у залі, як зал отримає, як зал відреагує інформацію, яку я читаю. Ну, дуже важко зараз це зробити. І також я розумію, що студенти можуть сісти вдома, а з ними буде собачку або маленькі сестри, маленькі браті, які всі хочуть побачити. А що там іде? Деякі сидять вдома, їхні батьки також працюють у Zoom, тоді вони мають сильний інтернет вдома, і зв'язок може бути дуже погано, якщо 4-5 людей працюють разом в один час через Zoom. То ми, і також моя особиста підготовка вимагає від мене дуже багато часу, бо не може бути імпровізація, коли ви онлайн викладає. Дуже важко. А шосте, поділіться з студентами власну таку історію про те, як я переживаю. Це дуже важливо, що студенти розуміли, що а також моїм професором дуже важко. Він також трошки страждає, і ці зміни дуже важко для всіх. Ми бачимо, що є стрес для всіх. І тоді студенти розуміють і можуть дізати також, ну, в мене є таке почуття, я розумію, що це непогано мати зараз це почуття. Тоді я можу також допомагати їм зрозуміти, як пережити. То я скажу, що в мене було важко цього тижня, я ще мав працювати і ще декілька годин кожного дня, але було важко. Нарешті я пішов на дворі і трошки ходив. І було набагато краще для мене. Також повідомити своїм студентам, що ви готові допомогти їм. Кажу, я не тільки тут, щоб прочитати лекцію, але я тут для вас. Ми у цьому разом. Ти не один у цьому. You are not alone. We are in this together. Так ми кажемо на англійській мові. Бо багато студентів перше стикаються в депресію та проблеми психічного здоров'я. Можливо, не було ніяких проблем раніше, зараз вони не розуміють, що сталося, бо вони мають таку у університеті, там у гуртожитку підтримку від інших студентів. Вони спільно працюють над домашнім завданням і так далі. Не всі студенти повернулися додому до хорошої ситуації, деякі живуть, де батьків не дуже добре і так далі. То ми також заплануємо час, коли ми просто можемо зібратися разом, посміхатися і передати один одному цікаві історії, анекдоти і так далі. І тоді я розумію, що студенти навіть написали, кажуть, о, це хорошо, Стів, що ти поділився з нами свій досвід і своє також переживання. Дякую за це, то я зараз відчуваю, що я не один в цьому. Багато студентів так написали мені. І також тоді після лекції я маю мітінг-рум у Zoom, і студенти розуміють, що вони можуть просто чекати у мітінг-румі, якщо в них буде питання, які вони хочуть передати перед всіма. То це дуже корисний час для всіх нас. Також на початку кожного класу ми створили можливості для студентів просто висловити своє горе, які переживають в результаті вірусу. Бо деякі наші студенти живуть у Філадельфії, там набагато гірше, ніж де я живу в Питтсбургі. Деякі мають родичі, які переживають зараз від коронавірусу.
В інших є старші батьків, старші бабуся, стара бабуся і також старий дід, і вони дуже хвилюються за їхнє здоров'я і так далі. То ми кажемо, так, в мене стрес, ми бачимо, що є проблеми, а коли люди і студенти мають можливості висловити свої гори, це їм вже станеться набагато легше. І особливо не забувайте про студентів з особливими потребами. Це дуже великий жаль зараз в Америці. У нас у школі працює чудова система щодо збання про особливих дітей. Але зараз вони не можуть отримати службу вдома, тому що працівники не можуть прийти в гості, не можуть прийти, щоб допомагати батькам, і дуже страждають наші студенти з особливими потребами. Ми зараз досліджуємо, як ми можемо це зробити, але зараз ми просто намагаємося вижити у цій кризі. То у мене є один студент з аутизмом, і він був в шоці, коли він повернувся додому. Цей аутист, коли він був в університеті, він мав систему і велику структуру, і конкретну структуру, як він працював на вівторок, як він працював на середа. В нього був дуже такий точний розклад щодо його роботи кожного дня. Зараз, коли він повернувся додому, не було ніяких структур, ніякої структури для нього, і було дуже важко йому переходити від таких традиційних ситуацій в класі до онлайн навчання. І я проводив з ним окремо зустріч, і я дав йому також можливості висловити його проблеми, і ми знайшли відповіді на його проблеми щодо структури і так далі. То це було дуже корисно. І призначайте догляд за собою, або своє психічне здоров'я, своє духовне здоров'я, фізичне здоров'я, все зараз страждають від стресу, від коронавіруса. І я навіть, коли я ходжу, скажімо, на дорозі, я скажу студентам, я знімаю фотографію, селфі, я зараз ходжу, бачу, я просто пішов до лісі і зараз ходжу по лісі, щоб показати студентам, що я також дбаю про себе. І я також навіть ми пишемо їм, кажуть, не забувайте прийняти душ, не забувайте чистити зуби і так далі. Бо деякі не кажуть, я вдома, я буду просто сісти тут в ліжці цілий день. Останні дві поради. Очікуйте несподіваного і будьте готові, що все може йти не так, як ви планували. Коли ми працюємо з технологією, це дуже важко передбачити, чи зв'язок буде добре, чи будуть проблеми і інше. То це також зменшення нашого очікування. І останнє, створіть атмосферу комфорту для студентів і розвиніть спільноту учнів, щоб вони зрозуміли, що існує навіть якась мережа взаємодопомоги. Ми разом у цьому. І тоді студенти також зустрічаються у breakout rooms окремо, і також просто мають час поспілкуватися через інтернет. Також світова організація здоров'я дуже порекомендує зараз, що ми не використовуємо цю фразу соціальну дистанцію, а щоб ми використовували фразу і фізичну дистанцію, бо ми повинні зберегти нашу конективність і соціально, щоб ми також взаємозв'язані один з одним, хоча ми фізично не в одному місці. То я зараз не кажу соціальну дистанцію, кажу фізичну дистанцію, але соціальна конективність. Ось це 12 порад, як вижити у цьому часі, нелегкому часі, і також як створити хороші досвіди і можливості для студентів. А зараз хочу показати вам
нашу систему Blackboard, як ми використовуємо в університеті. У нас будуть різні приклади, будуть платні приклади і також приклади, які можна отримати і використовувати безкоштовно. То перше я буду показати, і це платні, які ми використовуємо в нашому університеті. А тут є програма, яка називається Blackboard. Це як дошка там у школі. І це платна версія і дуже потужна версія. Тут з лівого боку всіх моїх курсів, які я зараз відповідаю за ці класів. І тут різні ком'юніті, спільноті, інформація, корисна інформація для студентів і так далі. Повідомлення, що нове і так далі. У мене є такий клас, про що я говорив. Зараз ви побачите інформацію від цього класу. І тоді є різні навіть повідомлення. По-перше, загальне повідомлення, тоді особисті завдання, інша інформація, те, що вимагає мої уваги і так далі. І тоді я можу просто з студентами зв'язатися через систему. Я зараз вкладу на систему різні повідомлення, і ця система відразу посилає імейл до всіх студентів. Також є особлива інформація про проведення курсу, і тут зміст, який дуже корисний. То я додав ці сайти і YouTube сітки для студентів, щоб вони змогли би не тільки вислухати мені моїх лекцій, а також можна вислухати лекції з інших хороших педагогів і викладачів. І то тут є просто хороші ресурси для них. І буквально із-за програми Blackboard вони можуть переходити прямо до YouTube або так далі. Тоді я зробив це для всіх студентів, і є хороші відео і ресурси для них. І вони можуть також подивитися на відео 2, 3, 4 рази, які щось не розуміють. У класі це дуже важко це зробити, бо я навчаю навіть один клас, де студенти зараз мусять навчитися, як грати на скрипці, розумієте? І дуже важко їм, коли ми через Zoom це зробити, то є інші ресурси для них. Також студенти зараз можуть навіть посилати мені свої завдання через цю систему. І навіть є різні завдання щодо читання, і вони дають також тоді мені відповіді на Фейсбуці, на Blackboard. І також тоді я можу дати їм оцінку на Blackboard, і вони тут є завдання, які мене чекають. Я маю це зробити завтра, прочитати їхні завдання від всіх студентів. І тоді після цього вони можуть подивитися на їхні особисті оцінки тут у систему Blackboard. Ну, це потужна система, дуже велика, хороша система, як ми використовуємо, але не всі мають доступ до цього. То ми розуміємо, що є інші також форми. А зараз я хочу представити колись вона була моя студентка,
Вона вже хороша вчителька у нашій державній школі. Її звати Лора Джак. І зараз вона буде трошки розказати про себе і також тоді показати вам, як вона працює з дітьми через інтернет. Почекай трохи. Okay, Laura, are you ready to go? I am. Okay. Дозвольте представити Laura Jack. My name is Laura Jack, and I'm a K-5 general music and chorus teacher. I teach in sorry, go ahead. Мене звати Лора Джак, я вчителька у державній школі у предмет основи музики. I teach in a suburban school district in Pittsburgh, Pennsylvania with class sizes of 20 to 25 students. Я також викладаю у школі недалеко від міста Піттсбурга. У мене в кожному класі є між 20 і 25 студентів, учнів. When faced with the new challenge of digital learning, I brainstormed all different kinds of strategies, such as worksheets, choice boards, listening examples, and digital learning applications. Тоді, коли виявилося ці проблеми щодо навчання онлайн, я подумала про багато різних варіантів. Можу дати аркуші, можу дати їм різні доски з виборами або різні приклади, які вони можуть слухати, і також різні програми. I determined that I wanted to replicate my curricular classroom instruction as authentically as possible, while also making it user-friendly for both the students and the caretakers. Я прийняла рішення, що я хотів би повторювати для студентів удома те, що я зробила сам у своєму класі, але я зрозумів, що це мало бути також доступне для студентів. Google Slides was the best option for me for a number of reasons. І тоді ця програма, яка називається Google Slides, була дуже корисна і найкраща для мене. Any device with internet access could open a Google Slide. І тоді навіть будь-які техніки можуть відкривати Google Slides, навіть на ноутбуки, на мобілці і так далі. Students also had prior learning within this platform. І наші студенти також мали деякий досвід з цим платформам. And there were enough features within the program that I could add pictures, video, audio, and text. І ця програма також була корисна для мене, тому що я змогла і також додати відео, фото, аудіо і також писання. I used the online program Vocaroo to create vocal recordings of myself speaking and singing through the slide presentation as if I were presenting it in a live classroom setting. Тоді я знайшла програму, яка називається Vocaroo, це онлайн, щоб створити записи про те, як я співаю, як я говорю, і також я тоді зміг вкласти у презентацію. Це те, що я могла би зробити, коли ми мали навчання в школі. Зараз я хотів би повторювати студентами. Once I chose that platform, I began my consideration of content. І тоді, коли я прийняв рішення щодо платформи, я починала тоді подумати про зміст. And then per the request of my administrators, my task was to create a lesson that would be curricular for multiple grade levels. Адміністратори, керівники нашої школи вимагали, що ми зробили уроки, які могли бути доступні для всіх студентів з різних класів. In a typical general music classroom, I would begin the class with one of our hello songs and movement. В типічному класі я би починала нашу класу із співом, з піснею і також із рухом. And because this was previously learned material, the students would already know the routine and would be able to complete this simple task. І через те, що студенти вже знали цю інформацію, тому що у нас це було звично. Ми починаємо кожний клас із тими діяльностями, і вони зрозуміли, як це зробити.
I segmented the new learning into different mini units that we would build upon each week. І тоді я просто зробили різні участи, і побудували різні навіть пласти навчання щодо студентів. And Laura, there's a question, so just one moment. Go ahead. Okay. Віталій. Зараз бачу. Окей. До цих питань зараз я повернусь через пару хвилин. Okay, go ahead, Laura. Okay. All of the content in the mini units was material that would have been taught in our typical school setting. Тоді я зробила те, що називається міні-частинки одного класу. І я використовувала ці різні частинки як запчастинки для побудування автомобіля. And I also considered the goal to have students sing, move, play instruments, and listen in each lesson. А я також хотіла б, щоб студенти мали і співати, рухатися, грати на інструменти і слухати в кожному уроці. Steve, if you want to put the slide up. Okay. Зараз вона покаже, як вона це зробить. And to the trumpet, please. Oh, where it was, okay. Yeah. Back up. Back up? Yeah, back up to the actual, yeah, perfect. Okay, so the first segment was to meet. The trumpet is a part of the brass family. All of the instruments in this family, like the French horn, tuba, and trombone. Okay, so the first segment was to meet an instrument. The trumpet is a part of the. I'm sorry. That's okay. We'll try it one more time. The trumpet is a. Yeah, no, just don't touch anything. I'm not. It was automatically going. Yeah. The trumpet is a part of the brass family. Nice. All of If the you take instruments it out in of this presenter family, mode, like the. it won't play them. So press exit and take it out of presenter mode. There you go. Okay, That would be better because then we'll just be able to see. there we go. Okay. So the first segment was to meet an instrument representing a family of instruments. Перша частина це було про мідік інструментів. This particular week was the trumpet. I shared some brief facts about the instrument, but quickly progressed to the listening activities. Я хотіла б, щоб студенти познайомилися з трубою. Okay. Я дала їм різні завдання щодо труби. Perfect. And then I linked YouTube videos directly into the presentation. When choosing the examples, I ensured that students would get exposure to different genres and qualities of the instrument. Тоді я включила у презентації деякі відеозаписи від YouTube, які добре показали студенти якості кожного інструмента. Yes. And I kept them short to preserve attention span. Ці приклади мають бути дуже короткі, бо студенти не можуть вислухати дуже довго до прикладів. So the next segment is the bulk of the lesson where the students actually sing and create music. I followed my typical practice to present the material. Тоді наступна частинка презентації – це була наша звична робота, звичне завдання, яке ми проводимо в класі. After an introduction with music reading and historical content, students echo sing through the folk song. Тоді після того, коли є познайомлення із тими завданнями і також зміст про народні пісні з різних країн, вони мають також можливість сам співати. If you want to press play so that they can hear just a little bit of the echo. Che, che, kule. Every line underlined in red is the echo part where you join in. To help you, I've invited Lydia, my second grader, to sing your part with you. Тоді вони зараз дає інструкцію своїм учням, че, куле,
а вони будуть повторювати те, що підкреслені тут червоною. І тоді її дочка співає з нею. В неї є дочка, скільки, 8 років, я думаю, що є. Here I go, Repeat as many times as you need to learn your part. І тоді інструкції до студентів: повторіть, скільки потрібно, щоб вивчити парті. So next, I teach them each ostinato part individually, and within my audio recordings, I make recommendations for unconventional household items to replicate instrument sounds, since there is no expectation for students to have any instruments at home. Як правило, у нас є хороші інструменти, як ксилофони в класі, але я розумію, що студенти не мають таких інструментів зі собою вдома, але я також даю їм рекомендацію щодо різні домашні речі, які можуть звучити або використовувати як інструмент. And I also recommend parts for specific age and ability levels, since I'm covering multiple grades. І через те, що це презентація для багатьох різних студентів з різних віків, я даю рекомендацію для кожного класу, для кожного віку студентів. And so by the final slide, if you want to click through so they can see, they have sung the song enough times that they are independent in their singing while also playing a chosen instrumental part. І тоді в кінці вони впевнені, ці студенти вже впевнені в цьому, що вони можуть грати на інструменті і співати їхні партії. Since they were given the sensory opportunity to play instruments in the last activity, I vary the next activity to require focused singing. So am I on the wrong slide, Laura? Now you should be on the patriotic song. Nope, now you're in the right. Yeah, we moved on. Perfect. Okay. Тоді це була пісня, і просто дуже легка, простенька пісня для студентів, які вони можуть повторювати, і тут вони бачать і різні ритми, і різні завдання. А тут є народна пісня, тут наша американська народна пісня. Okay? In previous lessons, we reviewed the patriotic song, and then each week we build upon that learning. So the descant part is the new material. То вони раніше, також студенти раніше вже вивчили вірші цього, зараз вони будуть приспів вивчати у цьому тижні через онлайн-презентацію. So I recorded my own voice alone and with a performance track so that students could hear how it creates harmony in the song. Тоді я записувала не тільки, по-перше, окремо, як я співаю, і тоді я додала і акомпанімент для цього, щоб вони могли, щоб студенти могли також зрозуміти, як співати соло і як співати і також з акомпаніментом. And then the next week's lesson, it adds just like a simple ostinato using a cup to add at-home percussion. І тоді наступний урок ми додаємо також партії з інструментами, які студенти знайшли у себе вдома. Okay, moving on. Great, thank you. The final section in this lesson combines curricular content with a link to current pop culture. Тоді остання третя частинка цього уроку – це як стосується нашої музики до сучасної культури. So I highlight a composer who is currently relevant. Lin-Manuel Miranda composed and performed in Hamilton and wrote some of the music of Moana to highlight a few of his more famous achievements. Тут у нас є дуже відомий композитор Лин-Мануель Міранда. Я вибрала його, тому що він написав чудовий твір «Hamilton», який співають всі, і також деякі пісні від Disney фільм «Моана». So again, I included the YouTube videos where the students can watch his biography and also performances of some of his music. Тоді я включила деякі відео, які говорять про його життя, про його творчу роботу.
Okay, and then click through those to the compare and contrast, please. Great. And then to incorporate some higher level thinking, I include a slide defining compare and contrast. І тоді я хотіла, щоб тільки студенти не тільки вислухали музику, а також подумали про цю музику, як ці пісні відрізняються один від одного. Тоді, коли я зроблю порівняння, я бачу, як деякі речі однакові, і також, коли я роблю порівняння, я бачу, як вони відрізняються один від одного, то як вони не однакові. Okay, click through the next two. And so once they watch the animated and the other recording of the song You're Welcome, they are requested to compare and contrast the musical examples. І тоді є пісня You're Welcome, будь ласка, називається, або перекладається, а я просила, щоб вони також порівняли ці виконання цієї пісні. And then I also do a quick check to see if they absorbed some of the content from the composer biography. І тоді я просто роблю дуже швидкі перевірки їхньої роботи, щоб побачити, чи вони дійсно зрозуміли зміст цього уроку. Тоді є запитання до студентів. And then finally, I just include an optional survey before the close of the lesson to give students a chance to provide feedback or just simply to say hi. І тоді я також даю студентам і їхнім батькам можливості зробити опис. Вони можуть, це не обов'язково, але вони можуть закінчити цей опис, щоб показати і сказати до Лори, а це було корисно, це не було дуже корисно. Але для Лори це дає їй фідбек, відповіді про те, що корисні студенти, і так то може зробити корекцію для наступного разу. And so once all of the content of the lesson was finished, I focused my attention on making it user-friendly. І тоді, коли я закінчили створення зміст уроки, я працювала над те, щоб презентація була цікава студентам. So it was of high priority to me to ensure that students could run the slideshow without any adult support. То було для мене пріоритет, щоб студенти змогли би зробити і також використовувати цю презентацію без допомоги своїх батьків. If you want to go all the way back to the first two slides, that would be great. Awesome. And so I created a few slides at the beginning of the presentation to explain how to best work through a Google slide, including how to advance the slide. And those directions... Go ahead. Я включила на початок і один слайд, який в ньому є інструкція, як використовувати ці системи Google Slides. And those directions are in every lesson, just in case a student is accessing my content for the first time. Тоді я включаю ці інструкції з кожним уроком, якщо студенти забувають, як це використовувати, або вони просто прийшли вперше. And so I chose the playback option to start automatically also for any videos. Тоді я прийняв рішення, що презентація почала сама автоматично. And last, when I was sending the slide, I allowed anyone with the link to view, not edit, and I adjusted the hyperlink to present so it opened right into the slideshow. Тоді я послала всім студентам сітку, де вони могли просто побачити всю презентацію, але я не дала їм дозвіл, щоб змінити або редактувати цю презентацію. So while my approach to digital learning is not the only, it provides my students an opportunity to continue through curricular material, and it takes the burden off of parents to help them to not have to help them navigate the technology. Тоді, звичайно, мій підхід до цього навчання – це не єдиний підхід, є багато різних підходів, які корисні для цього, але для моєї ситуації це дуже корисно для моїх студентів, також для їхніх батьків, щоб вони могли б
використовувати матеріал, щоб їм не було важко. Okay, so зараз there are questions. So, okay, so the question, Laura, is general question: what platforms do we use for students where there are performers that also gives them a chance to work in special disciplines? And how do you do testing or evaluation in distance learning? And go ahead. Our district requested that we did not test. Тоді Лора каже щодо іспитів, що всіх маленьких студентів зараз вони не роблять іспитів. А у університеті ми робимо також іспити, і студенти навіть закінчують іспитів, коли я присутній в групі, в мітинг-рум, в Zoom, я бачу їхню роботу, і вони змушені показати мені, де вони працюють, який матеріал вони мають зі собою. І також я змінив іспити трохи, тому що я зрозумів, я не зміг контролювати повністю систему. Є платформи, які ви можете використовувати, щоб дати студентів навіть обмеження щодо іспитів. Я покажу на Blackboard, як ми використовуємо систему. В понеділок мої студентів в одному класі, який називається техніки струнних інструментів, вони мають закінчити екзамен. А тут є іспит, а тут інструкцію. Вони мають 60 хвилин, щоб закінчити іспит, і коли вони починають, вони мають закінчити іспит разом. Вони мають зробити окремо різні частинки. Там іде також годинник, вони бачать, скільки час залишається, і тоді вони починають іспитів. Там є паспорт, пароль, тоді я знаю, хто там присутній. Якщо я пам'ятаю сам паспорт, ну я можу показати по-іншому. А зараз. А тут є іспити тоді для студентів, які я давав їм. І тут під кожним питанням вони пишуть відповідь. А коли вони закінчують, тоді я бачу їхню роботу. І через цю систему онлайн іспитів дуже легко для мене бачити, як вони працюють. І вони не можуть змінити відповіді також. То якщо вони дають відповідь на перше, тоді вони не можуть змінити після цього. А якщо вони передумають, я хотів би це зробити, ні, вони не можуть змінити відповідь. І також ці запитання вони, кожен студент отримає запитання в різному формі. Наприклад, перше запитання не може бути перше запитання для кожного студента. І сама система платформи змінює поряд, не поряд, the order, I don't know, я не пам'ятаю слово, вибачте. Але система сама вибирає питання, щоб студенти не змогли просто сісти разом і прийняти інформацію і напишіть разом їхні відповіді, якщо це зрозуміло. Вибачте там за незручності щодо мови. Інші студенти посилають просто мені записи на платформу Марко Поло, і ці записи, короткі відеозаписи, я можу бачити, як вони грають,
і вони співають, я можу перевірити. І також є системи, поки що вона безкоштовна, які називаються Smart Music. І Smart Music дуже хороша система. І там має бути інші має бути Chrome тільки з цією системою. А там в Smart Music є багато різних записи і так далі. Я не планував це показати вам, але я думаю, що буде цікаво. А тут smartmusic.com є різні пісні. Наприклад, є твори для різних ансамблів, тут є хору, тут є різні вправи. І, наприклад, ми бачимо, що тут є різні шаблони. Я вибираю тоді інструмент, чело, віолончело, і тоді йде які приклади і завдання для студентів. А тут пісня, і тоді йде акомпанемент, і студенти тоді співають цю пісню, і система сама записує, як студенти співають, і тоді ви можете вислухати їхнього співу після цього. І тоді, якщо у вас є пісня, яка включається у Smart Music, і тут є буквально 30 різні пісні, а тоді ви можете використовувати також ці системи. Поки що, я думаю, що вона тільки на англійська мова, але дуже цікава система, може щось аналогічного також створити для слов'янських народів. Okay. А також є питання Okay, so the question was about how students learning at home, do they still receive their credit and receive support? Так, було запитання про те, чи як студенти отримають зарплату, чи кредит на навчання. Все продовжується. Якщо студенти отримали якусь зарплату, як на аспірантуру і так далі, і це продовжується. І також університети, ті, хто були в останньому класі, вони сам університет повернув студентам гроші за гуртожиток, за їжу, які вони не використовували. Для тих, хто поверне не в останньому класі, тоді в старому курсі, якщо вони на другий, третій курс, тоді університет каже, ми просто будемо дати вам кредит від минулого року на наступний рік. То просто університет не має такої великої суми грошей, щоб видати всім студентам кредит на все, що було. Було питання про те, чи можна про проведення хорового диригування. Ми також використовуємо Zoom для хорового диригування, і також наші викладач щодо диригування, вони проводять, по-перше, разом лекції з тих студентів, тоді вони також зустрічає разом з цими студентами і може показати 1, 2, 3, 4 і підкоректувати також їхні жести. Це дуже неважко для неї. Я навіть розмовляв з нею
вчора про це, кажуть, що класи щодо диригування йдуть дуже добре, без проблем. Okay. Laura, one more question. Tom, there was a question about how do students take entrance exams or final exams. Щодо останнє питання про випадку, що дуже довго тривалості карантину в США, яким чином студенти будуть здавати іспитів, відпускні або вступні. Зараз вже йдуть вступні екзамени, все йдуть через різні системи онлайн. Навіть студенти нам посилають записи їхньої гри, і також ми маємо іспити щодо музичної теорії і музичного і знання музичної історії, які вони можуть здавати в онлайн режим. Ми до цього вже прийшли 2 роки тому назад, бо у нас є студенти, які хочуть поступати з різних країн, з Латинської Америки, з Південної Америки, з Китаю і так далі. Вони не можуть просто відвідати наш університет і щоб здавати екзамен. Отже, ми маємо систему і вони здають екзамен онлайн. І також випускні екзамени все створено і зроблено через Zoom або через Blackboard зараз. Є різні системи, є Blackboard, є Moodle. Тут я покажу 3 різні системи, які дуже корисні для рівень університетського навчання. А тут blackboard.com, moodle.com і Canvas. І системи деякі мають безкоштовні варіанти, деякі тільки мають платні варіанти. Moodle має також безкоштовний варіант. І Google також має системи Google Classrooms. І ви можете також досліджувати. Я думаю, що ці системи також платні. Але Blackboard, Moodle і Canvas дуже корисні. Для тих, хто, як Лора і Кристина, ось ще Google Slides. Ви бачите тут сітку. І також є особисті веб-сайти. Тут wordpress.com – це безкоштовний платформ, щоб створити свій веб-сайт. І деякі вчительки також використовують, звичайно, PowerPoint або гібридні ресурси. Я хотів би показати вам, як інші вчителі також працюють, деякі завдання, які вони здали. Тут, наприклад, це для самих маленьких дітей. Тут є 4 тижні праці для дітей. Це на початковий рівень, навіть kindergarten, дитячий садок. А вони можуть вибрати просто один квадрант із кожного тут ряда, і вони можуть також прийняти, що я хочу, які завдання. Тут співати наші пісні, малювати щось, знайти щось, яке можу в домі, які може бути в хаті, які може бути корисний як інструмент. А тут є відео. Тут можна запросити когось, щоб грати з вами чи співати з вами. То різні просто діяльності, завдання для студентів, які вони можуть використовувати. Це дуже також корисні. Тоді студенти можуть там керувати своє навчання, і для дитячого садку, я думаю, що це непогано. І ще інші наших випускників, вона зробила цю відео.
як вступ до слухання оркестру. Hi everyone, it's Mrs. Freschiera. I'm going to be your virtual tour guide for the second grade orchestra field trip. Now, I'm sorry to say that we won't actually get to go to the orchestra this year. However, we are going to get a chance to watch a performance, dress up like young ladies and gentlemen, and enjoy all that the orchestra has to offer. Typically, we would go to Heinz Hall in downtown Pittsburgh, and we would get a chance to watch a 45-minute performance of the orchestra. Prior to going, we will talk about etiquette and how to behave at a very fancy place like Heinz Hall. This is what Heinz Hall looks like on the outside. It looks like any standard building in downtown Pittsburgh, but wait until you get inside. Let's see what Heinz Hall looks like inside. This is Heinz Hall on the inside, and all of those beautiful red velvet seats are where you would sit. Up top is called the balcony. Then there's the grand tier right in the middle where the lights are, and on the bottom is the orchestra level seating. There is no bad seat at Heinz Hall. You can hear the Pittsburgh Symphony Orchestra play from anywhere. Also, check out those gorgeous chandeliers on top. There are 12 amazing chandeliers up in the ceiling. Now, if you were to be sitting in those beautiful red velvet seats, this is what the orchestra would look like. You have the conductor right on that red platform in the middle of the stage. Then you have the strings right around him. In the far back on the left, you have the percussion. There's also a piano and a harp player on the left side. Right in the center behind the conductor in front of the percussion is the woodwind section. And in the far back on the right is the... Тоді вона готує студентів до те, що вони мали пішли до концерту. На жаль, зараз нема концертів. Але вони також тоді після цього створили віртуальний концерт для студентів. На Ютубі вона поставила цей концерт. Зараз покажу вам, як короткий, як вона зробила. По-перше, познайомитися з інструментів перкусії і так далі. І там є 26 хвилин іншого виконання також. То дуже цікаво, як вона зробила. То ви просто побачите, що студенти і що наші вчителі, вони дуже творчі люди, і вони бачать проблеми, і тоді придумають, як робити щось добре для студентів. Кожна ситуація, відрізняється від інших ситуацій. Тоді кожен викладач, кожен вчитель має придумати і створити те, що корисно для своїх студентів. Thank you, Laura. Зараз хочу, щоб ви познайомилися з своєю дружиною Кристина, і вона також зараз веде уроки студентами на фортепіано. Вітаємо Кристину, раді бачити. Зараз. Okay. So as Steve said, my name is Chris, and I teach a studio that varies in size each year a little bit, but basically is anywhere from 15 to 20 students right now.
Так як Стів сказав, я маю свою домашню студію на фортепіано, і в мене є студентів, ну, в кожному році трошки інші цифри, кілька студентів, але в цьому році, як правило, у мене є 15 до 20 студентів, учнів. My students range in age from 4 all the way up to upper high school. А в мене студенти навіть з першого року, першого віку до вищої школи. And so my situation is different from Laura's situation in that I work in one-on-one contact with my students at a very close level. То проблеми, які я зустрічаю, трошки відрізняються від проблем, які Лора бачить в своєму класі, бо я працюю один з одним студентами. And so obviously I had different challenges to move to online teaching from either Steve's situation or Laura's situation. То в мене були різні також проблеми і завдання, які я зустрічала, коли я переходила на онлайн. So these 4 areas were the ones that I had to immediately address. То було 4 проблеми, які виникали, і я мав відразу дати відповідь. По-перше, було оцінити обладнання. So the first one, assessing my equipment, was actually not just about me. It was assessing my equipment on my end, but also my students' equipment. Тоді я мав зрозуміти, що в мене є, і також, що студенти мають зі собою вдома. So Steve, you can go to the next slide. So there were many things that I looked at. Obviously, having a stable internet connection was one of the most important things. Я, звичайно, має бути хороший, стабільний платформ для інтернету. And I know that you have already heard about Zoom, and I have also done online lessons using FaceTime and Skype, and I do find that Zoom is the most reliable and works best. А вона також використовує вже Zoom, раніше FaceTime і Skype, і вона каже, що знайшла, що Zoom найкраще, працює найкраще. So after figuring out that piece, then it's also important to make sure that you have a really good, reliable computer or iPad device to do your teaching with. Тоді, звичайно, з кожного студента має бути надійний комп'ютер або планшет. And this is true for your students as well. And so I had to communicate with the parents of my students as well. Тоді я мав зв'язатися з батьками кожного студента, щоб дізнатися, що в них є. The other 3 things that are very helpful, but not completely necessary, are an additional webcam, a Bluetooth speaker, and a microphone. Це перші і другі пункти для мене, як вони обов'язкові. Це третій, четвертий, п'ятий пункт, вони не обов'язкові, але дуже корисні. I would say that the webcam is probably the most important of those optional ones. Вони думаю, кажуть, що для мене це веб-камера найкраще, якщо це можливо для вас. Because when you're working with individual students, and especially the young ones, but all of them being able to see your face and to personally connect with you is very important. But you're also working on a specific instrument, and in my case, piano. So to be able to have a camera that shows the keyboard directly so the students can see your technique and what you're teaching them directly on the keyboard is also important. Тобто я хотів би студентів, і дуже важливо студентам, і особисто для мене, що студенти не тільки бачили мене з дистанцію, але також, щоб вони бачили сам клавішу. So during this time, I did purchase a webcam to help with my teaching. Тоді я купила веб-камера для себе. So after addressing the technical aspects with equipment, then I had to address communication and how I was going to communicate with my families. Тоді після цього, коли прийняла рішення щодо обладнання, я мала подумати, як я буду зв'язатися з сім'ями. And as Steve and Laura both talked about, one of my main goals was just to encourage these families, because they are all coming at home with their children now and trying to figure out how to manage the musical education. So just to encourage them that this was possible, that we would be flexible, that we would figure it out.
головне для мене, як Стів казав і Лора казала, буде дуже важливе, щоб підбадьорити батьків у цьому, тому що всі студенти повернулися додому, деякі батьки працюють і не мають можливості з студентами працювати, а зараз йде homeschooling, домашні школи для всіх, і тоді виникає дуже великий стрес для батьків, тоді я хотів підбадьорувати батьків, щоб вони зрозуміли, все буде добре. And then I did my best to really streamline communication, to make it very clear and simple for the families so that they would know exactly what to expect. І тоді я хотів зробити дуже чітко інструкції для сім'ї, щоб вони зрозуміли очікування і що вони змушені зробити. І також. But let me encourage you that if you're doing this for the first time, you will make mistakes in that as well. And that happened to me. I was attempting to help my parents understand the best way to set their child up for success in terms of the physical setup for the lessons. And so I sent them a short video link and nobody watched it. And so I realized that's just even too overwhelming. So I learned and just sent a simple picture. Будьте також, майте терпіння один з одним, вона каже, тому що ви будете зробити помилки. Я також зробила помилку. Я хотіла допомогти батькам, і я їм послав відео, як зробити, і це не Кристина, це хтось інше. Я хотіла би зробити відео, яке допомагає батькам зробити з домашньої студії для індивідуальних уроків. Але я зрозуміла, коли студенти прийшли в онлайн, що ніхто з батьків подивилися на відео, на інструкцію. Я зрозуміла, вже навіть це відео занадто важко зараз для батьків, бо вони дуже зайняті. Тоді я прийняв просто показати і послати їм фотографію. So sending the picture on the right was just a simple way to say, this is the way you need to set up the device so that I can see your child best. I can see both their face and their hands, what they're doing. And on the right then was a picture of if you have no good way to set up a computer or an iPad, books will work. То вона просто послала їм фотографію, каже, будь ласка, тут з правого боку бачите дитинку, я хотіла б побачити їх рухи, і клавіатуру, і також обличчя кожної студентки. А якщо ви не маєте систему, хороший пульт, і навіть підпитри для відеокамер можна використовувати книги, якщо потрібно. And while we're on the subject of setup, there are a few very basic points if you're going to be working with a single student. They need a clear camera angle, and the light needs to be behind the camera versus behind the student, and that way you can more clearly see the student. Тобто, по-перше, щоб камера дуже чітко показала студентів, і також, що світло був із-за камера, і не із-за студентів, а ви не побачите обличчя студентів. So those are the kinds of things that I needed to communicate to my families. Тоді це було те, що я хотіла би сказати своїм сім'ям. The other thing I found was in communication that it was very important to have a weekly touch base email with my family so that they would know what to expect for the next lesson, as well as what to expect for home practice. And so with that, I would send a detailed written goal sheet for the students on that email. Тоді я зараз пишу щотижневі листа для студентів, щоб батьки зрозуміли, що очікувати від мене. Це дуже чітко і дуже коротко. І тоді кожна студентка також отримає завдання і цілі для домашнього завдання протягом наступного тижня, щоб батьки розуміють, що вони мусять зробити студентами. Так. So this next slide gives you a basic understanding of what we normally teach in lessons. This is sort of the content of what I get to. I address technique, I address rhythm, I address sight reading, ear training, depending on the student's level, pattern, interval, or note reading, different musicality things like dynamics,
and then theory. So those are all things that we teach in our private lesson time periods. And some of these were going to have to be adjusted for the online format. Як правило, це звичайний зміст кожного уроку, який ми використовуємо. Я зрозуміла, що я маю зараз змінити підхід до деяких предметів. So in that sense, some of the adjustments that I had to make for teaching this content when working online were I had to understand that technical development might be actually delayed slightly because one-on-one lessons are so crucial to be next to the student to model for them, as well as to be able to actually physically gently form technical elements. In my case, piano, hand shape, whether it be teaching them how to have their hand, and modeling that for them. A lot of times that's a physical thing. And so I had to give myself some grace, as well as let the parents know that the technical advancements were going to maybe be slowed slightly. Wow, okay, it's a lot. Just explain. То я зрозуміла, що навіть розвиток техніки студентів дуже зараз відбувається повільніше, ніж коли ми працюємо один з одним в одній кімнаті. А тоді я мала також трошки збільшити терпіння щодо цього і ще додати студентам інші вправи, інші завдання, щоб вони самі змогли би оцінити їхній розвиток щодо техніки, і щоб батьки зрозуміли, як сформувати, наприклад, шаблони, або розвивати техніку щодо руки і так далі. Це дуже важко, але батьки зараз розуміють, як це зробити. Це навіть як там система Сузуки, коли мама або пап, або тато сидять зі студентами своїми і працюють. Correct. The younger students definitely needed mom and dad, much more so than in Laura's situation. I had to have, for my younger students, have a real understanding with the parents that they had to be there for the little ones. Для наймолодших студентів це було обов'язково, що їхні батьки або мама або тато, щоб хтось був присутній під час уроків, а також під час завдання, коли практикують вдома завдання. Це дуже важливо, особливо для дітей, які 4 роки або 5 років. 4 роки або 5 років дуже важко для них окремо працювати без батьків. То Кристина також зараз навчає батькам, а бути також як нібито учителька фортепіано. Right. And then in other ways, we used household items that they could actually have. So I have a greater reliance on those kinds of things, whether it be like a small ball that the student can put under their hand for hand shape or things like that. Наприклад, я зрозуміла, можливо, є маленький м'яч вдома. Вони можуть тримати м'яч в руки, і це покаже батькам, як сформувати фізично руку для гри на фортепіано. And then the online format has given me some time and space to actually do even more ear training and listening than I normally might do. Але зараз я можу навіть, я змогла додати деякі навчання для, наприклад, тренінг звуку або слухання. Є різні вправи, які я додала онлайн, які студенти можуть практикувати окремо, і ми не мали часу у цьому уроки тут зі собою вдома це зробити, тоді це нова можливість і ще розвивати здібності студентів. So it's very easy to have a call and response set up with your student where you sing something and they can sing it back to you. Наприклад, я роблю те, що я буду співати щось, а вони повторюють те, що я співала. Ми можемо зробити тоді заклик і відповідь через Zoom. And you can do that obviously at a lot of different levels. For the youngest ones, you may simply sing the solfege, sol, mi, and then they would have to repeat after you. Для самих маленьких може просто співати солфеджіо, sol, mi, і вони повторять.
or for the older students, you may not use the solfege term, and they would have to listen and sing the same pattern back, but use the solfege terms. Але, можливо, для старших студентів ви будете просто їм дати складніші завдання і складніші шаблонів, і вони також змушені повторювати ці шаблони, і навіть додають і солфеджіо до цього. And then the same is true with rhythm, back and forth, doing rhythm patterns to develop their rhythm, sense of rhythm and feel. You can also do rhythm dictation, where you show them something on your screen through screen sharing, and then they have to do that back to you, or you can say a rhythm and make them write it down and show it to you. Може зробити різні, навіть, скажімо, шаблони щодо ритму. І може сказати do, they, do, а вони повторять do, they, do, або вони змушені написати шаблони, або створювати, придумати якісь шаблони і так далі. Correct. Then the other thing I had to adjust was I even had to be more specific on my goal sheets for clarity. So what was written down for the student, because that made it easier for them in their home situation to follow what they needed to do during that week time in between. Вона каже, що вона збільшила кількості інформації, яку вона включила там на рахуші, на завдання, пояснення для щотижневого завдання для батьків, щоб вони зрозуміли чітко, як зробити і що зробити з студентами. And the theory written work that I sent home for my children to make sure that they are understanding theory concepts, I have now begun to ask the parents to send me pictures of the work they've done so that I can look at them and not have to try to see them through the screen. А тоді є завдання щодо музичної теорії. Я просила, щоб батьків знімали фотографію завдання, щоб я змогли це побачити. Було дуже важко було через відеокамеру під час уроків побачити завдання. То я заздалегідь просила, щоб батьків також заздалегідь послали мені домашні письмові завдання. And then finally, one of the things that I've really increased a lot of are using simple online games for teaching concepts. And the reason for this is that while I always play music games, even in lessons in my home, it's extra important now because students are feeling very cooped up in their homes, not being able to go places, and they're also feeling anxious about this time period. То як правило, я використовую різні музичні ігри під час уроків. А зараз це дуже важко включити ці ігри для студентів, коли вони не присутні зі мною. Тоді я також мав придумати або знайти інші музичні ігри, іграшки навіть в інтернеті, які можуть бути корисні для студентів вдома. Вони деякі відчувають, що вони як в'язницю в торбі вдома, розумієте? Тому що не може ходити, не може піти по парку, не може нічого зробити, і вони просто сидять вдома як в торбі. То дуже важливо для вчителів, для викладачів знайти щось корисне, щось, яке дуже підбадьорені для студентів зробити вдома. So for example, this next one here, the Jeopardy goal sheet. So that's the blue one, Steve. Наприклад, це іграшка. This is a game that I created through an online platform, and then I share my screen with the student, and they just pick the categories, and they're earning pretend money, but they're answering questions, and the questions can be anything from identifying something to listening to a musical example to singing back something. And not only does this is it fun for them and it's a learning experience, but it also helps me see where there are things they don't know that I need to address. Так, тут це ігра, це як дуже відома ігра, яка вже 30 років йде на наші телебачення. І це вони вибирають тоді, наприклад, я хочу динамік щодо за $100. І тоді покажуться деякі завдання чи питання, і студенти змушені дати відповідь.
або вони вибирають за $200 або за $500. За $500 там буде найважливіше, найважче запитання чи завдання. І тоді вони зароблять, можна сказати, заробляють гроші. Звичайно, це тільки гроші уяви, це не фізичні гроші, бо вони не такі багаті, але це також показує, Кристина, знання студентів і кожного студента, щоб вони знали, як зробити, що вони ще потрібно, вони ще потрібно допрацювати. The next one is just a PowerPoint question for younger kids. There's just 10 different questions, things they have to do. No, you have to go back. Yep. This was a game. There are then 10 different questions and the younger ones can answer it. And, so it's, if they get 10 right, they win. І тут є ігра, яка називається 10, щоб виграти. І тоді є 10 запитань, і студенти змушені правильно дати відповідь на кожного запитання, щоб виграти. Це дуже корисно для молодших студентів. And then the next slide just has some pictures of things, different things I use, whether they're easily pictured type things, ways for students to learn and to see, as well as in the middle are apps that are really useful. А тут, наприклад, є різні фотографії, різні речі, які використовують під час уроків, до ре, мі, фа, соль. А тут у нас є різні системи, звичайно, у нас наш до змінюється, а у вас до не змінюється. А також, бачите, з лівого боку, те, що я покажу батькам, як зробити рукою, і так різні речі, іграшки. А тут посередині є різні програми, платформи безкоштовні, які також допомагають студентів з читанням, чи з музичною теорією, просто різні цікаві іграшки. І можете використовувати ці програми безкоштовно. Now, during the majority of your lesson, you're doing exactly what, I'm doing exactly what I would do if they were in my home and listening to them play their pieces and back and forth that way. But these are small things that you can do to encourage them and to help them with theory concepts. Звичайно, це для них домашня робота, але в більшості нашого уроків разом, вони просто грають для мене, я вислухають і даю їм рекомендації. And then for some additional tips here, I found myself doing a lot more recordings and especially recordings of accompaniment parts for the little ones to play along with on their songs, because that makes them feel like they are performing more. And it's what I do in lessons with them. So it gives them a sense of continuity and normalcy, because you can't do that online. Як Лора зробила також записи її співу, і студенти Кристина також зробила записи, акомпанементи для студентів, особливо для молодших, це дуже корисно. То вони грають мелодію, а вона тоді записувала акомпанемент, який вони можуть слухати під час домашнього завдання. And I'm also finding that I send some videos because I think it's harder sometimes for the kids to connect and remember things when it's through the screen. And so sometimes I'll send a reminder video of maybe a rote piece I was teaching or something that's helping them. So an example of that is and the next slide, Steve. And if you start that at about don't start it right away, start it at like about 1 minute in. This slide here? Yes. Okay. Наприклад, інколи мені потрібно послати якийсь відеозапис до батьків або до студентів, щоб вони зрозуміли те, що я хочу від них, те, що я очікую від них. So this was for a very young student. And we started a minute in? About 1 minute, yep. This was for a very young. Це дуже таке молода студентка. So here's the reminder for what we did yesterday. Ми це зробили вчора. Do, do, so, so, la, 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 so. I'll do it one more time. Do, do, so, so, la, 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 so. So you can practice that this week.
Це просто приклад того, що вона посилає дітям, коли їм потрібно. All right, and then other than that, because there are more distractions, like we mentioned, in a home environment than maybe when they're with me here in my little studio, sending the written review, having them go, having their parents there, and then also using some of these videos are really helpful, whether they be YouTube videos that demonstrate a concept or the videos that I send. Є багато, вона знайшла, що є багато відволікання, коли студенти, коли вони вдома, або інші діти грають вдома, і просто те, що відволікає уваги. І то вона каже, що ці відео, ці інші ігри дуже допомагають студентам звернути увагу до завдання. Це дуже корисна лінія. And then the final thing here is that because video lessons take a little longer, it just takes longer than when you're demonstrating and when you're in the same room with the student. I find that sending some written explanations with some diagrams for review of certain concepts allows them to practice that at their home and cements their understanding of the concept. And then we don't have to take that time to explain it again online. Вона каже, що просто уроки онлайн, вони не йдуть так швидко, як коли ми сидимо разом в одній кімнаті. Отже, я знайшла, що всі додаткові інформації, відео, аркуші, іграшки і так далі підсилюють те, що я хотіла би зробити під час уроків, як вони були зі мною в одній кімнаті. Це просто додаткове підсилування інформації. And there's an example of that on the last page where I was teaching somebody about half steps and whole steps. Оце приклад, наприклад, коли я працювали студенти, і ми розмовляли про півтони і полтони, як вони відрізняються один від одного. Тоді я просто показала їм цю картинку і створила цю картинку лінійку. So, and then the only other thing is that I have encouraged my students to send me videos of them playing their songs, especially if I sent recordings of an accompaniment part. It's great for them to send me a recording back of them playing along with that. And I have hosted a few little times where I've gotten 3 students on Zoom together and they've played for each other. And so those are neat opportunities that are different during this time. Щоб створити навіть спільноту, можна сказати, а почуття спільноти між студентами, я роблю так, що ми проводимо навіть міні-концерти, виступи разом, коли ми робимо якісь зустрічі з 3 чи 4 студентами, а вони просто грають один для одного через Zoom. І це дуже корисний лінійка. І я кажу, що я дізнаюсь, що студенти також люблять це зробити. Отже, я ще буду додати. І вона також каже, що студенти навіть можуть послати мені відео протягом тижня до наступного року. І тоді, якщо вони мають проблеми, чи переживають які проблеми, чи питання, Кристина може заздалегідь тоді знайти відповіді студентів. Окей. Крис? Yes, that's it. Окей, це все. А тут домашня студія їхня, наша. Тут з лівого боку є веб-камера Logitech. Вона коштує приблизно десь $80 тут. Дуже корисно, може купити також в Європі. Я думаю, що в Україні буде 2 рази дорожче, на жаль. Тут є монітор, а вона бачить і дивиться на студентів тут. І тут це Zoom, вона Zoom працює, використовує через комп'ютер. І тут є Bluetooth спікер також. І це спікер, як колон, дозволяє дуже чітко почути студентів, як вони грають.
Notice I moved a lamp behind in case it's dark outside. I can turn that lamp on behind that so that I am lit up for the students again. Тоді під час дня тут є сонячна, і де важко студентам бачити її. Якщо йдуть уроки увечері, тут є лампочка, яка покаже чистіше обличчя Кристини. The other challenge during this kind of time is that your students are not bringing their music with them to your house, so you don't have the music necessarily right in front of you. And so I've had to, you can see underneath down there on the floor, I have a whole stack of books. So those are all things that my students are working in so that I can quickly grab them so I have the music in front of me as well, because you won't be able to see that through the online. І ще проблеми, що студенти не можуть принести з собою своїх нот до уроків. Тоді Кристина мала купити ще додаткові збірники нот, які мають студенти зараз, щоб додати письменну інформацію для студентів. Вона покаже навіть зі своєї партитури те, що потрібно змінити для студентів. Окей. Отже, я надіюсь, що ця інформація була корисна для всіх вас. Дякую за увагу. І ще було питання, загальне питання про те, як довго триває, чи думаєте, триває карантин зараз в Америці. Я скажу відверто, ніхто не знає, але вони зараз прогнозують і передбачать, що ще буде друга хвиля і третя хвиля. Друга хвиля буде десь посередині осінню, десь у кінця жовтня або на початок листопада, і ще третя хвиля буде у січні і люті. Ми готуємо зараз, і ми робимо такі плані, що буде 4 варіанти. Перший варіант – це те, що життя йде, як раніше було, що не буде ніяких проблем. Ви були б вдячні, якщо це йде. Але це, я думаю, що це не буде. А другий варіант – це гібридний варіант, що ми будемо повернутися до університету, але ми будемо ще практикувати фізичну дистанцію, що ми не можемо бути тіснувати там, помістити дуже багато студентів в одному класі, в одній кімнаті, то там, де раніше було 200 студентів, зараз може бути тільки 40 студентів. То ми думаємо, як це зробити, це гібридна ситуація. І третя картина може бути те, що ми будемо починати навчальний рік разом, але де виявляє знов коронавірус, десь в кінець жовтня або початок листопада, і ми будемо повернутися додому і знов. Звичайно, ми це не хочемо зробити. І ще четвертий варіант – це весь рік буде онлайн. І навіть деякі наші університети готуються до цього. І сам просто, що зараз немає вакцинація проти коронавіруса, і поки що вони шукають і вакцинацію, і досліджують вакцинацію, і зробити іспит вакцинації і так далі. І там ще буде рік до 1,5 роки. То ми плануємо, готуємося до того, що буде ще 1 рік в онлайн режим. Деякі студенти кажуть, ну тоді я не хочу поступати. А інколи кажуть, це не варто, чому це мені коштує. Але ми розуміємо, що викладачі працюють, вчителі працюють навіть довше і набагато більше, ніж раніше, і ще додають інформацію. І ми намагаємося мати огляд про те, що дає нам ці можливості бути онлайн, що додає нам. Це створює нові можливості для нас зробити щось інше, що ми можемо уявити собі щось нове, щоб допомагати студентам. То є відеоресурси, є різні технології, які люди зараз придумають, які будуть корисні. То я думаю, що життя ніколи в університеті не буде так, як було раніше. Ці нові технології допомагають нам, і зараз навіть хто зміг уявити, що рік тому назад, що ми будемо навіть проводити цю конференцію, вебінар через Zoom з Україною. І тут ніхто не зміг передбачити. Не було такої технології також раніше. Отже, так,
Ми думаємо, що потрібно навчатися і потрібно ще продовжувати нашу працю, і ми готуємо до цього. Дякуємо дуже, Стіве. Нам дуже сподобалася ця інформація, і ця лекція, і ці тренінги, які ви для нас провели. Молоді вчені, викладачі задавали багато питань. Я думаю, що ми знайшли для себе багато відповідей. І найперше – це підбадьорення, щоб ми також працювали над новими курсами, над тим, що актуально, над новими відео, над новими підходами, щоб зацікавити наших студентів, наших дітей, щоб вони могли більше бути креативними, більше творити і надихатися. Дякую ще раз дуже щиро вам від імені всіх нас, молодих вчених. Дякую всім тим, хто був із нами і хто слухав. Чекаємо на ваші відгуки, на ваші питання. Думаю, продовжимо дискусію ще через деякий час, якщо ви не будете заперечувати. Щиро дякую за цю нагоду бути разом з вами. Хочу привітати Україну і кажу слава Україну. І ми також любимо Україну і хочу, щоб Україна була дуже сильна, зміцна країна. Ми цінуємо вашу культуру і ваш народ і дуже любимо вас. То дуже важко для нас бути далеко від вас і не відвідати Україну. Особливо я мав бути в Україні навіть через місяць, і, на жаль, я не приїжджаю. Отже, так, дуже важкий час, але ми хочемо знати, що ми знаємо, що Україна є, ми знаємо, що вона чудова країна, і дякую за все. Дякуємо також Віталію Болгару, який організовував цей Zoom. І до нових зустрічей. До зустрічі.